фестивального ранку, шановні учасники прес весни на Дніпрових схилах. Good morning for all members. Press spring on the Dnieper Hills. З вами сьогодні традиційно Юля і Олексій. Наша фестивальна субота традиційно максимально насичена. Діставайте блокноти і ручки, озброїтеся додатком запису екрану, зберігайте публікації і поринайте в унікальний медіапростір. The Saturday on our fest usually so busy, so please take your pens, take your copybooks, screensaver and don't miss any information. Спеціально для учасників фестивалю творчі вітальні, майстер-класи, прямі включення з медіаекспертами і членами журі. Especially for our fest members, we have art classes, we have open classes, so please you can also live stream with our judges. Робіть скріншоти програми і не пропустіть ексклюзив. Make all screenshots and don't miss any special information. Для повного відчуття присутності на фестивалі і самій столиці України наші організатори і партнери Театр екскурсій підготували для вас ексклюзивну віртуальну екскурсію Києвом. For full feeling of our fest we present virtual excursion by Kyiv. Of course you cannot do it this live, so please take care about it. Гарної вам прогулянки і продуктивного дня. Have a great virtual walk. Побачимось завтра. See you tomorrow.